На понад 1 кілометр просунулися сили оборони України на Мелітопольському та Бердянському напрямках за останній тиждень. Про це розповів речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов у щоденному зведенні. За його словами, загалом від часу початку наступу на цих напрямках українські захисники просунулися на 8 кілометрів 600 метрів. Від початку наступу на Мелітопольському та Бердянському напрямках Сили оборони України звільнили від російських загарбників 169 квадратних кілометрів української землі, що приблизно співмірно з площею міста Одеса. На цих територіях тривають заходи з розмінування місцевості. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджував основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ.